Німецький автовиробник Audi, співпрацюючи з китайською компанією SAIC, представив новий суббренд Audi без чотирьох кілець, створений спеціально для Китаю. Глава Audi Гернот Дьольнер зазначив, що світовий автопром переживає одну із найбільших трансформацій у своїй історії. Рушійною силою цієї революції стали електромобільні, цифрові та автономні технології, які особливо затребувані на китайському ринку, що швидко змінюється. Тому кілька років тому Audi вирішила поєднати зусилля з китайським партнером для розробки інноваційних електромобілів. Ця співпраця є частиною глобальної стратегії найбільших автовиробників, які прагнуть задіяти місцеві технології та адаптуватися до потреб ринку Китаю. Наприклад, Volkswagen готується представити моделі, розроблені разом із XPeng, а Audi, працюючи із SAIC, представила новий бренд Audi. Саме так, з великими літерами, який став окремою маркою. Замість традиційних чотирьох кілець логотип Audi використовує лише саму назву, підкреслюючи унікальність суббренду для китайського ринку. Партнерство з компанією SAIC дозволяє Audi прискорити розробку та запуск нових моделей на цілих 30%, що дає компанії значну перевагу в умовах запеклої конкуренції. У цьому співробітництві ключову роль у дизайні та спільній якості продукції, як і раніше, відіграє Audi, гарантуючи збереження фірмових стандартів марки. В той же час SAIC робить свій внесок, забезпечуючи швидкий доступ до інновацій, великої технологічної бази та глибоке розуміння потреб місцевого ринку. Audi анонсувала одразу три нові моделі електромобілів, які займуть позиції в сегментах B та C. Перша модель надійде у продаж уже всередині наступного року, друга – у 26-му, а третя – у 27-му. Усі новинки будуть створені на новій 800-вольтовій модульній платформі ADP, тобто розширеній цифровій платформі, розробленій Audi разом із партнерами. Ця платформа надає широкі можливості для цифрових медіасистем, мережевих сервісів та систем автономного водіння, роблячи кожну модель високотехнологічною та готовою до майбутнього. Прототипом для нового суббренду виступає концепт-кар Audi E. Це просторий універсал із довжиною кузова 4870 мм, шириною 1990, висотою 1460 та колісною базою 2950 мм. Audi E демонструє майбутнє дизайну та технологій бренду. Елегантні лінії кузова, вражаючий розмір та передові цифрові рішення, які зададуть тон майбутнім електромобілям компанії. Особливості екстер'єру цього шоукара справді вражають. Вузькі фари надають автомобілю строгий та сучасний вигляд, а світлодіодні рамки спереду та ззаду підкреслюють футуристичність. Камери замінили традиційні дзеркала, а двері – безрамкові з висувними ручками. На скляному даху встановлено лідар, який розширює можливості систем безпеки та автономного водіння. Універсал також оснащений великими колесами, завершує образ логотип Audi, який можна помітити на відстані до 120 метрів. Концепт оснащений двома потужними електромоторами на передній та задній осях, сумарна віддача яких становить 775 кінських сил і 800 ньютон-метр крутного моменту. У поєднанні з фірмовою системою повного приводу Audi Quattro це дозволяє автомобілю розганятися до 100 км на годину лише за 3,6 секунди. Батарея ємністю 100 кВт-годин забезпечує запас ходу до 700 км без підзарядки. При цьому швидка зарядка дозволяє за 10 хвилин відновити до 370 км пробігу. Автомобіль оснащений також прогресивною системою повного кермового керування. Задні колеса повертаються у протилежний бік передніх, що мінімізує радіус розвороту, а пневматична підвіска гарантує плавність ходу та високий рівень комфорту. У салоні автомобіля встановлена чудова 4К-панорамна панель, яка простягається від однієї стійки до іншої, створюючи ефект повного занурення, на бічні дисплеї виводиться зображення із зовнішніх камер. Для обробки інтер'єру використані високоякісні матеріали, мікрофібра та деревина з інтегрованими світлодіодними волокнами, що підкреслює преміальність Audi.
Двохрівневий центральний тунель не тільки виглядає елегантно, а й пропонує зручний простір для зберігання, включаючи відділення для двох смартфонів. Спеціально орієнтована на китайський ринок модель Audi E втілює останні досягнення в галузі інтелектуальних технологій. В автомобілі впроваджено нову операційну систему Audi OS, розроблену для створення зручного та багатого функціоналу. Користувачі зможуть скористатися широкою екосистемою програм та функцією індивідуального розпізнавання осіб. Центральну роль в інтерфейсі відіграє голосовий помічник Audi Voice Assistant, який забезпечує зручну взаємодію з функціями автомобіля. Хоча подробиці про технологічні можливості ще не розкрито, очікується, що Audi E запропонує інтелектуальні функції водіння, спираючись на досвід та розробки компанії SAIC. Не секрет, що Volkswagen Group зіткнулася з непростим періодом в 2024 році. Компанія відчуває зниження продажів, особливо у Китаї, колись своєму найбільшому ринку, і конкуренцію, що посилюється з боку китайських брендів на глобальному рівні. Через зростання витрат Volkswagen доводиться закривати заводи та скорочувати робочі місця. Тим часом китайська індустрія електромобілів продовжує набирати обертів, тоді як інші автовиробники вважають за краще вичікувати. Однак у Шанхаї Audi продемонструвала, що не збирається здаватися у цій ситуації. Представивши новий концепт, який задасть напрямок для майбутнього дизайну, Audi показала свою рішучість на одному з ринків світу, який найбільш швидко розвивається. Саме тому бренд розглядав можливість співпраці із SAIC. Просуваючи виробництво сучасних електромобілів для США та Європи, Audi розуміє, що в Китаї їй потрібно грати за новими правилами. Колись моделі, створені виключно для Китаю, асоціювалися з несмачними дизайнами, як-то дракони на кузовах та інші стереотипні елементи. Сьогодні ж автовиробники Китаю стрімко наздоганяють світові стандарти, пропонуючи інноваційні технології та стиль, що не поступається кращим моделям на глобальному ринку і навіть у деяких випадках перевершують. Однак залишається питання, чи дістануться ці моделі Audi і до Європи та США? З урахуванням поточного протистояння, тарифів та обмежень у галузі програмного забезпечення це видається малоймовірним. Але залишається надія, що Audi знайде спосіб поширити свої інновації і за межами Китаю, тому що вона, схоже, знаходиться безперечно в іншій лізі. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.